Білорусь продовжує постачати Росії техніку. Цього разу вантаж поїхав в напрямку Луганська залізницею. Як повідомляє моніторингова група Білоруський Гаюн, друга група з 19 навантажених платформ із розконсервованою військовою технікою з збройних сил Білорусі вирушила із станції старі дороги на станції Міллярево. Ростовська область, Росія, і далі в напрямку Луганська було знято із зберігання щонайменше 28 вісім вантажівок. Уралики перевозили на ешелоні, поміченому 11 жовтня. Під мінськом на ешелоні також були присутні щонайменше 8 танків. Т 72